Вибори президента в Україні обійдуться бюджету на 10 мільйонів дорожче, ніж планувалося. Напередодні Центр виборчком збільшив витрати на підготовку і проведення голосування. Тепер загальна сума майже 276 мільйонів гривень. У ЦВК пояснили, усе через рекордне число кандидатів, адже цьогоріч їх зареєстрували 44, а у раніше затвердженому кошторисі передбачали видатки з розрахунку на 25 претендентів. Таким був рекорд на усіх попередніх виборах. За підрахунками, довжина бюлетеня на президентських перегонах становитиме 1 метр і 15 сантиметрів.